коли він мені писав погрози, що він приїде, уб'є мене і уб'є дітей спочатку на моїх очах, а потім мене. Хочу зазначити, що стосується дітей учасників АТО. Якщо це вищі навчальні заклади державної форми власності, вони йдуть по загальному зарахуванню, але якщо будуть зайві державні місця, вони претендують першочергово на зайняття цих державних місць. Смертельно небезпечне кохання. Іноземець взяв у заручники Прикарпатку та погрожував вбити. Інцидент стався у селі Вікно Городенківського району. До жінки приїхав її колишній співмешканець, етнічний турок, громадянин Німеччини, та вимагав відновити стосунки. Знаючи про можливий візит, потерпіла заздалегідь відправила своїх дітей до сусідки, адже побоювалася його агресивної поведінки. Коли він мені писав погрози, що він приїде, уб'є мене і уб'є дітей спочатку на моїх очах, а потім мене. Почувши вночі крики, сусідка звернулася до поліції. Втім, визволити жінку від зловмисника правоохоронцям вдалося не одразу. Коли я зайшов туди, в кімнату, ми вже, ну, являвся як одним з представників переговорного процесу. Стало відомо про те, що даному громадянину з його ж слів сказав Аллах, щоб він забрав життя в себе і в неї, і фактично він був упевнений в тому, що вони на небесах будуть нерозлучні. Переговорний процес тривав усю ніч, а коли потерпілій стало зле, до неї викликали медиків. Ті обстежили жінку, надали їй допомогу та намагалися умовити зловмисника відпустити заручницю. І ми як могли 2,5 години з ним спілкувалися, заспокоювали, щоб він, ну, щоб не було всяких таких, скажімо, тих ситуацій. Ми старалися його розговорити, щоб він викинув ніж з рук, скажімо так, і дозволив нам забрати жінку або до лікарні, або просто детальніше її обстежити. Ну і це тривало 2,5 години. Щоб врятувати жінку, правоохоронці ввели у дію спецоперацію «Заручник» та залучили бійців спецпідрозділу «Корт». Лікарі вийшли. В той момент, коли вони виходили, я ближче підійшов до правопорушника для того, щоб закрити йому вид, ну, щоб він не бачив входу в приміщення, в саме приміщення кімнати. І в цей час зайшли працівники «Корду», ну, і провели затримання даного громадянина. За даним фактом, розпочато кримінальне провадження. Чоловікові загрожує позбавлення волі на строк від 5 до 8 років. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал 402. На автодорозі сполученням Чернівці-Магалазі штовхнулись 9 автомобілів, з них 7 легкових та 2 вантажних. Унаслідок ДТП вантажні автомобілі опинились затиснутими між дорожніми відбійниками, через що на даній ділянці було повністю перекрито рух транспорту до 23-ї години. На допомогу ліквідації наслідків дорожньо-транспортної пригоди було направлено на рятувальників Державної пожежно-рятувальної частини номер 2 міста Чернівці. За допомогою спецінструменту вони зрізали металеві обійники та за допомогою пожежного автомобіля відбуксирували 2 вантажівки. Ми дуже вдячні хлопцям і службі порятунку. Нам ніколи не доводилось бувати в таких ситуаціях, але хлопці приїхали, дуже гарно нам допомогли, витягнули сьогодні 2 фури з такого грива. З метою забезпечення пожежної безпеки рятувальники змили паливно-мастильні матеріали з проїжджої частини автошляху. Після всіх заходів рух на даній ділянці дороги було відновлено. Усі обставини ДТП встановлюють правоохоронні органи. Дар'я Товпіч, Чернівецький, репортер, телеканал «Чернівці». На Дніпропетровщині тривають капітальні ремонти автошляхів регіону. Зокрема, в Синельниковому вже встигли повністю оновити одну із найголовніших доріг міста. Нове дорожне покриття уклали на вулиці Ватутіна. Це в'їзні ворота, як то говорять, обличчя, візитна карточка міста. Місто починається з цієї дороги, і всі, хто заїжджають, і, звичайно, розуміють, наскільки стан доріг відповідає тим потребам технічним, які повинні мати всі дороги. Але це важливо теж і для транспорту. Там курсує і міжміський, і міський транспорт. Звичайно ж, зручність для водіїв і пасажирів – це теж надзвичайно важливо.
Крім того, ця дорога надзвичайно тривалий час. Ми намагались знайти, навіть подивитись, коли останній раз її капітально ремонтували, ми не могли знайти таку інформацію. За словами автомобілістів, до реконструкції вулиці пересування шляхом перетворювалось на справжнє випробування. Ризикуючи власними машинами, водіям доводилось долати суцільні ями та багнюку. Відтепер, за їх словами, проїхати реконструйованою дорогою можна без шкоди не лише для автівки, але й для власного здоров'я. Була вбита дорога, зараз в отличному стані. І що б хотіло, щоб далі так зробили. Вулицю оновили повністю. На дорозі уклали нове покриття та нанесли розмітку. Трикілометровий шлях вперше за останні півсторіччя може похизуватись новим асфальтом, облаштованими бордюрами, тротуарами та зупинками громадського транспорту. Містяни кажуть, що в захваті від такої дороги. Ще до недавна зовсім тут не було тротуару. Тут був старий, стара асфальтована доріжка, були люки розкриті, і ввечері взагалі було дуже страшно ходити. Не говорячи, якщо ти йдеш там чи з дитиною, а в непогоду взагалі тут важко було ходити. Зараз після ремонту ми бачимо гарну доріжку, гарну поряд дорогу, і тепер зручно добиратися до місця роботи, де ти працюєш, чи куди тобі треба, чи у вихідний день, якщо це там за покупками на базари чи в магазин, дуже зручно. Нагадаємо, що термін експлуатації капітально відремонтованих автошляхів регіону становить щонайменше 5 років. Саме таку гарантію дають підрядники. Усі виявлені недоліки в результаті експлуатації доріг ремонтники перероблятимуть власним коштом. Об'єктив, 27 канал. Мого початку, які почали сипатися, це все бджоли. А це вже сьогодні сиплються зразу з вулика і ще і викидають бджіл. Пасічник із майже 50-річним стажем Анатолій Добродій на своєму віку бачив багато. Та не пригадує, щоб раніше так масово гинули бджоли. Аж 76 сімей. Як я прийшов вже 10-го числа, замітив, що великі горки бджіл біля кожної бджолосім'ї. Пройшовся по пасіці, біля кожного вулика одна й та сама картина. І продовжують витягувати бджіл мертвих з вуллів. Бджоляр впевнений, що комахи загинули через хімічну обробку полів, які розташовані поруч із пасікою. Я зразу зрозумів, що це іменно гибель види обробки полів. Погибель продовжується вже на протязі третьої неділі, після того, як обробили кукурузу і соняшник. Хоча сама пасіка розташована на хуторі біля села Радиславка та поля, на яких вирощують сою, кукурудзу, соняшник та ріпак, обробляються Білокриницьким дослідним підприємством. Там цього не заперечують. Якщо навіть для бджолів ми обробляємо мучний час, це з 11 ночі до 4 ранку. Кукурузник обробляв, в день ми не обробляли, коли там льот бджолів. На підприємстві додають, що така процедура традиційна, а чи бджоли дійсно загинули від обробки полів, підтвердити не можуть. Це останній етап вже обробки кукурузи. Це всі підприємства це обробляють. Та еколог спілки пасічників переконаний, що саме хімічні речовини вплинули на масову загибель бджіл. Сам препарат, він проти шкідників комах. Тому він є то небезпечним для бджіл, скоріше всього, був чи другого, чи першого класу токсичності для бджіл. По загибелі бджіл час від часу звертаються, але якщо є підозра, що пестицидами направляємо, вони везуть на Київ. Тож остаточну крапку в цій історії поставить не лише висновок лабораторного дослідження, бо у Білокриницькому дослідному підприємстві Анатолію Добродію рекомендують звертатися особисто до них і чекати на створення профільної комісії, яка і дослідить проблему та шляхи її вирішення. Анастасія Боднарська, Тарас Зензелюк, новини Рівного. Небезпечне сусідство. Подружжя прикарпатців не на жарт перелякалося, коли виявило у себе на подвір'ї ціле зміїне кубло. Ігор та Олена Люкляни поселились тут, у Клубівцях, тільки 2 роки тому. Кажуть, до цього 10 років на цій території нікого не було. Разом з ділянкою їм дісталась стара хата, яку собі й облюбували плазуни. Хоча раніше жінка вже натрапляла на вужів на своєму обійсті, адже поряд ставок та ліс. Однак останній випадок змусив бити на сполох. Ну, та я бачила десь таку приблизно, вона так собі на двох
сходинках повзла отака. Тобто, якщо її розрівняти, вона б була, я думаю, до метра. Але це була вона була коричнева і мала коричневі, темно-коричневі ромбики на спині. Вушка її я не дивилась. Ну, я бачу десь кусочок, десь такий половина, ну, була чорна. І товщиною точно десь така була точно. Ну, такий кусочок. І вона втекла десь під сходи. Подружжя одразу вирішило розібрати сходи. Те, що вони там побачили, їх по-справжньому не лякало. Серед пустот вони виявили зміїні яйця, цілі десятки. Деяких з них ще були цілі, решта ж була вже порожніми. Змії потікали, а яєць ми знайшли 30 штук. Невилуплених, двоякі були продовгувасті трошки і круглі, а вже вилуплених, напевно, штук 70-80 ми їх не рахували. Ми їх просто вже прикопували, частина є, те, що відібрали, а решту все туди вже копалося, бо знайшли, я не знаю, 5 або 6 кладок, не менше, ніж по 10 штук. Декілька змій їм вдалося вбити прямо на місці. Однак пізніше вияснилось, що то були веретельниці – неотруйні безхвості ящірки, які, однак, дуже нагадують повзучих. Ще цілі знайдені яйця Олена передала директору обласного комунального підприємства «Дністровський ландшафтний парк» Михайлу Ковтуну. Чоловік дізнався про ситуацію із соціальних мереж. Після консультації з експертом, природоохоронець дійшов до висновку, що йому до рук потрапили звичайнісінькі вужі та полози, які також не несуть ніякої загрози. Він каже, перш за все, у таких ситуаціях потрібно опанувати себе і не давати волю страху. Потрібно все ж таки викликати зоологів, природознавців, які в дійсності в цьому розуміються, і десь самостійно не знищувати і особливо не поширювати неправдиву інформацію, яка десь звучить на теренах щодо того, яким чином їх травити. Найпростіший спосіб – це просто завести їжака. Їжаки є м'ясоїдні, і вони якраз харчуються зміями. Тобто десь можна таким чином вберегтися. Ігор та Олена вирішили послухатись поради спеціалістів та на днях заведуть на своєму подвір'ї колючого охоронця. А стару будівлю остаточно розберуть та максимально очистять обійстя, щоб зміям не було де плодитися знову. Максим Веприк, Віталій Магалатій, телеканал 402. Мнение одесситов по поводу нововведений в сфере медицины и, в частности, необходимости заключения декларации с семейным врачом неоднозначны. А что она дает, эта реформа? Она же ничего не дает. Что так деньги платить, что так деньги платить. Что, лечащий врач, с которым я заключу договор, он мне поставит правильный диагноз или он будет не лечить? Найдут много причин, чтобы я бегал по каким-то больницам. Спасибо, зарядки, здоровья в порядке. Особой разницы я не думаю, что есть, потому что болезни остаются те же. Ну, я не знаю, как там по оплате еще. Еще никто ничего не платил, но как бы перешли пока те же врачи, что были на участке, пока перешли в семейные. А жизнь покажет. В принципе, система несовершенна абсолютно. Она не поддержана материально. Сейчас, предположим, я должна пойти в больницу на лечение. Денег нет, в больнице денег нет. Они гарантируют только первое обследование. Пока будет такая система, пока не будет денег в государстве, то лечить нас не будет никто, и мы будем потихоньку вымирать. Как это будет, без понятия. Есть семейный, ну, как семейный доктор, участковый наш терапевт, но как это, что это будет, без понятия. Может быть лучше, а может и как всегда так и останется. У нас же все вроде бы хотят как лучше сделать, а получается как всегда, и становят на те же грабли. Но все же многие наши собеседники говорят, декларация с врачом уже подписали. Это в основном те одесситы, которые хорошо знают своего доктора и доверяют ему. Я выбрала того врача, который я хочу, о котором хорошие отзывы и хорошее мнение. Это, я считаю, что немаловажно, чтобы между пациентом и врачом было как бы взаимопонимание вот, на психологическом уровне. Врач хороший. И думаю, знаете, наберет больше нормы, потом уже нельзя будет попасть. Так я быстренько, как говорится, заключила договор. И у нас врач очень симпатичный, молодой и перспективный. У меня к нему только возникло какое-то доверие. Я даже рекомендую этого врача своим соседям. Он сразу дал мне свой домашний телефон. Это о многом говорит. Мы заключили всей семьей. Врач, мы ее знаем, она у нас давно обслуживает. Как бы доверяем ей нормально. То есть можно в любое время позвонить, она и прийти может, и посоветовать, проконсультировать все, что нужно. То есть пока довольна, что дальше с этого будет, мы не понимаем. Это
Люди, які захищають нашу країну та їхні діти, вступаючи у заклади вищої освіти області, матимуть певні переваги. Найперше, це буде стосуватись учасників бойових дій, які були мобілізовані до реєстрації на ЗНО. Тепер вони можуть брати участь у вступній кампанії та складати вступні іспити вже у самому навчальному закладі, за результатами яких і відбудеться їхнє зарахування. Якщо все ж учасник АТО вступатиме на основі балів із ЗНО, то він зараховується у будь-який навчальний заклад позачергово та ще й на державне місце. Також таке право мають діти, чиї батьки загинули під час антитерористичної операції. Хочу зазначити, що стосується дітей учасників АТО. Якщо це вищі навчальні заклади державної форми власності, вони йдуть по загальному зарахуванню, але якщо будуть зайві державні місця, вони претендують першочергово на зайняття цих державних місць. Крім того, Тернопільська обласна рада прийняла програму про відшкодування фінансування для дітей учасників АТО, які навчаються у закладах вищої комунальної форми власності. Це є і першого, другого рівня акредитації, тобто коледжі, і третього, четвертого рівня акредитації вищі навчальні заклади ми маємо на сьогоднішній час Кременецьку академію. Діти учасників АТО, які вступили на платну форму навчання, згідно даної програми відшкодовуються кошти. Але хочу зазначити, бо сьогодні вже є телефонні дзвінки, це стосується тільки закладів, які знаходяться на території Тернопільської області.